біля річки верба. А де ж поділася вода? Пішла в глибину. Де шукати її? Бо розтринькана душа, як розтягнена на греблі ріка, спочатку трішки щось дає, а згодом посухою всіх уб'є. Бо спочатку не тою водою годували душу і знайшли замість води бездіяльну сушу. Німі тіла бродять, бо не мали криниці життя. Тому десь відлетіла від тіла душа. А тепер в далеких краях її шукай.